Німецькі каскарі, на творах яких виросло не одне покоління людей в усьому світі. Видатні філологи-германісти 19 століття, які почали складати перший словник німецької мови. Брати Грім. Вільгельм і Якоб Грім народилися в місті Ханау з різницею в рік і один місяць. 1796-го, коли старшому Якобу було 11, помирає батько. І сім'я залишається майже без грошей на прожиття. Хлопчиків забирає на виховання тітка і відправляє їх вчитися у Касельський ліцей. У цьому закладі були хороші вчителі, але система освіти мала недоліки. 10-11 навчальних годин на день викладалася купа наук, в тому числі антропологія, мораль, логіка і філософія, а історії і мови майже не було. Якоб закінчив курс у 17 років і вступив до Марбурзького університету на юридичний факультет, як того хотіла їхня мати. Через рік до брата приєднався і Вільгельм. Ще під час навчання Якоб зацікавився вивченням середньовічної літератури. І коли нарешті йому вдалося влаштуватися до Королівської бібліотеки, де він мав непогану зарплатню і купу вільного часу, вони з братом могли цілком віддатися науковій та літературній праці. Брати Грім почали вести регулярні записи казок, подорожуючи Гасеном, а згодом Вестфалією. Однією з найвідоміших оповідальниць, чиї перекази стали вагомим джерелом для збірки німецьких казок, підготовленої братами Грім, була Доротея Віман. Вільгельм писав про неї. «Зовсім випадково ми познайомилися з однією селянкою села Нідерцверен, що під Каселем. Пані Віман було трохи більше 50 років. Вона ще зберігала бадьорість і міцно тримала в пам'яті старі саги. Братам Доротея розповіла щонайменше 76 історій. Більше половини з них фольклористи чули уперше. Решта були регіональними варіаціями популярних в народі казок. У передмові до збірки брати висловлюють свою гарячу любов до цього недооціненого жанру. Казки – найдавніша поезія народу, вираз його духовного життя. В німецьких казках закладений багатий матеріал про прагерманську міфологію і відображення споконвічного характеру племені. Це найважливіший історико-поетичний документ, і змінювати їх, зрізати, прикрашати видавець не має ніякого права. Перші публікації казок зазнали різкої критики, оскільки, незважаючи на свою назву «Дитячі й сімейні казки», ці історії були розцінені як такі, що не підходять для дитячого читання за змістом. У наступних виданнях були видалені деякі фрагменти. Наприклад, сказки «Рапунцель» – вирізана сцена, коли дівчина запитує у своєї мачухи-чарівниці, чому її сукня стала обтягувати живіт, викриваючи її вагітність після таємних зустрічей з принцем. У 1825 році брати Грім видали збірку «Малий випуск», куди увійшли 50 казок, відредаговані для юних читачів. Ілюстрації створив брат-художник Людвіг Еміль Грім. Ця дитяча версія книги казок витримала 10 видань за 33 роки. Паралельно брати видають збірку німецьких саг, в передмові до яких пишуть, людина отримує від своєї батьківщини ангела-хранителя, який супроводжує її в життя. Це невичерпний скарб казок, саг та історій. Брати Грім були членами гуртка гейдельберзьких романтиків, які ставили за мету відродження громадського і наукового інтересу до народної культури Німеччини та її фольклору. Вільгельм і Якоб входять також до так званої геттінгенської сімки – групи професорів Геттінгенського університету, які виступили з протестом проти короля Гановеру Ернеста Августина, коли той скасував Конституцію. Король переслідував будь-яку опозицію. Тому професори були звільнені з університету і вислані з країни. Юристи за освітою брати Грім на початку своєї лінгвістичної діяльності ще не мали належної професійної підготовки. Тепер вони вирішують взятися за об'ємну працю – складання історичної граматики німецької мови. У 1846 році в Берліні відбувся перший з'їзд філологів-германістів, на якому головував Якоб Грім, оточений численним натовпом своїх учнів і послідовників. Якоб був обраний депутатом до парламенту, але його політична роль була незначною. Занадто мало він розумівся на формах сучасного життя. Вільгельм помер у 1859 році. Якоб пережив брата на 4 роки. Головна праця життя братів Грім – німецький словник. Це фактично порівняльно-історичний словник усіх германських мов. Автори встигли довести його тільки до букви «Ф». Так, розпочатий у 1852 році випуск німецького словника був завершений лише у 1961-му. І навіть після цього регулярно оновлюється та доповнюється. Але це буде вже зовсім інша історія.